нашого клубу і в нашого засновника Григорія Козловського суперреакція на такі запити. І я вважаю, що саме завдяки цій комунікації і завдяки тому, що ми розуміємо один одного, як то кажуть, співслова, співзвуку, співжесту, і складається така, я вважаю, дуже, дуже якісна і така глибока співпраця. І якщо на всіх рівнях, на всіх щаблях держави буде така комунікація, яку ми десь демонструємо в координації з нашими партнерами, з нашими військовими, я переконаний, що час перемоги дуже-дуже близький. Боротьба з безпілотними системами знову ж таки надзвичайно важлива в сенсі того, що безпілотна система не має почуття страху, як система, яка керується живою людиною. Тому, щоб її збити з шляху, збити з її ціловказання, потрібні нові сучасні електронні системи. Цьому якраз і може завадити зозулька. У нас є дисципліна аеророзвідка, яку ми зараз викладаємо для артилеристів, артрозвідників. А в подальшому зараз планується, що будемо ми проводити дисципліну основи аеророзвідки та коригування вогню не тільки для артилеристів, а й спеціальності, такі як піхотинців, танкістів, інженерів, для всіх. Тому що зараз сучасна бойові дії показала, що БПЛА, безпілотні літальні апарати, вони використовуються всіми родами військ. На даний час в нас, якщо ми проводимо з однією групою, тому що більше в нас немає можливості, тепер ми зможемо ще додаткових три групи встановити, відпрацьовувати і з ними працювати. Тобто це є дуже великий вклад, більше кількість особового складу буде залучена, буде мати знання, вміння. Якщо говорити про концепцію роботи нашої академії, то у нас завдання виховати високоінтелектуального і освіченого громадянина. Так само і наші колеги з Академії сухопутних військ, я думаю, таке ж саме завдання ставлять і перед своїми вихованцями. І тут у нас спільні цілі, у нас спільний, як то кажуть, підхід, спільні принципи, спільний концепт в підготовці і розвитку молодих спеціалістів. Ми, правда, в футбольній галузі, вони військові. Ми дуже вдячні і Григорію Петровичу, і команді руху футбольного клубу за таку постійну, не просто одноразові акції, а вже фактично 18 місяць війни і 18 місяців є щоденна, щотижнева, щомісячна підтримка, допомога Збройним силам, допомога, зокрема, Академії сухопутних військ, допомога 45-й бригаді та іншим військовим формуванням. І це дуже для нас важливо, адже кожен такий «Мавік» – це наближує нашу перемогу, і він робить все для того, щоб Україна з гідністю виграла в цій війні.